вітання. Сьогодні четвер, 26 грудня. У студії новин Катерина Єгоренкова. І на початку випуску стисло про головні теми. Зізнався, що був добряче п'яним. Ви зловживаєте алкогольними напоями? Так. До СІЗО відправили чоловіка, який взяв у заручницю жінку та поранив поліцейського. Зробити щеплення проти грипу – проблема. При третій поліклініці є аптека, теж там нету. І на рибалку є аптека, нет. У деяких аптеках Харкова зникли вакцини. Театралізована вистава та вогняне шоу. У парку Горького відкрилася новорічна ялинка та будинок Діда Мороза. На Харківщині правоохоронець продавав до Росії службову інформацію. За даними Держбюро розслідувань, слідчий головного управління Нацполіції розповсюджував дані з обмеженим доступом, які зберігаються у спеціальних автоматизованих системах. За це йому неодноразово виплачували гроші. Старшого лейтенанта затримали під час чергового продажу службової інформації, за яку він отримав 1300 гривень. Тривають обшуки та слідчі дії щодо встановлення решти службових осіб, причетних до злочину. Відбулося судове засідання по справі чоловіка, який взяв у заручниці жінку та поранив поліцейського. 37-річний харків'янин свою провину визнав. Розповів, що до того дня був добряче п'яним. Який запобіжний захід обрав суд, знає Артем Листопад. Уродженцю Харкова Роману 37. Чоловік судимості не має. Працював на будівництві. Напередодні саме він взяв у заручниці жінку в Немишлянському районі міста. Коли на місце прибули правоохоронці, начальник карного розшуку вмовив чоловіка відпустити людину. Взамін запропонував стати заручником. Коли коп намагався затримати зловмисника, отримав ножове поранення. У суді підозрюваний у скоєному зізнався. Я був в стані, дуже сильного алкогольного опьянения. А ви зловживаєте алкогольними напоями? Да. Із журналістами підозрюваний спілкуватися не захотів. Не став чоловік і пояснювати у суді мотиви злочину. Він іскренне переживає все, що відбувалося. Але, к сожалению, поки він не готовий більше нічого сказати. З того, що він сказав, зробіть виводи, які ви там вважаєте можливими. За попередніми даними слідства, чоловік взяв у заручники жінку та велів їй викликати поліцію, щоб озвучити свої вимоги. Щоб прибули співробітники поліції та привели до нього відповідну особу, яку він пропонував. На даний час всі ці обставини ще встановлюються. Тоді злочинець стверджував, що хотів розібратися по-чоловічому із кривдником своєї знайомої. Поліцейський, якого чоловік вдарив ножем, і досі перебуває у тяжкому стані. Його колега Богдан Луковенко прийшов до зали суду для підтримки свого товариша. Чоловік не вірить у розкаяння підозрюваного. Один раз в шею і намагався нанести другий раз, але Олександр схватив за лезвие нож. Після чого вже підбіжали інші співробітники поліції і локалізували. На сьогоднішній день знаходиться в медикаментозному сні. Мені не довелося спілкуватися з ним. Підозрюваному обрали запобіжний захід. Найближчі 2 місяці він проведе у слідчому ізоляторі. За замах на життя правоохоронця та захоплення заручниці йому загрожує довічне позбавлення волі. Артем Листопад та Олексій Жучков. Медіагрупа. Об'єктив. Кримінальне провадження за проїзд російського потяга так званим «Кримським мостом» відкрила прокуратура Автономної Республіки Крим. Пасажирський поїзд, який прямував від Санкт-Петербурга до Севастополя, незаконно перетнув державний кордон України напередодні. У прокуратурі зазначили, що дії країни-окупанта порушують державний суверенітет і територіальну цілісність України, а також норми міжнародного права. Рух потягів мостом через Керченську протоку Росія незаконно запустила 23 грудня. У Київському райсуді переглянули запобіжний захід для підлітка, якого підозрюють у вбивстві. Влітку у Холодногірському районі знайшли померлою 26-річну жінку. У злочині звинувачують 16-річного хлопця. Як тривав розгляд цієї справи, розповість Вікторія Яковенко.
У київському райсуді відбулося засідання по справі підлітка, якого підозрюють у вбивстві 26-річної дівчини. 4 липня у Холодногірському районі зникла жінка. Через 3 дні її тіло знайшли в яру біля власного будинку. Через деякий час до поліції з'явився 16-річний підліток та повідомив, що це він вбив виявлену дівчину. Це достатньо кримінальний елемент, свої 16 років, це вже просто готовий зек. То есть его ждет зона и уже ждет очень давно. Он с 14 лет животных убивает, поэтому ну, больше сказать о нем нечего. Просто для меня это уже ну, все сказано. Суддя переглянула запобіжний захід для підозрюваного, адже термін ув'язнення хлопця закінчується 8 січня наступного року. Незважаючи на проведений значний обсяг слідчих дій, на даний час закінчити досудового строк до 8 січня 2020 року немає можливості ось наступних підстав. На даний час проводиться молекулярна генетична експертиза. На даний час висновки її не отримані. На думку адвоката підозрюваного Юрія Бурми, немає підстав для того, щоб продовжити термін тримання хлопця під вартою. Ті основання, які були, вже по аналогічним основанням продлялись до 5 місяців. Срок досудового розслідування до 8.01.2020 року. Вони просять продлитися ще до 8 февраля 2020 року, називають ті ж самі основання, які були раніше. Учтені судом. Підозрюваний підліток своєї провини не визнає. Натомість хлопець звинувачує свого товариша. Як я можу признати свою вину, якщо я цього не совершав? А ви не знаєте, яка людина, якщо ви вважаєте? Ну, я знаю цю людину. Суддя теж знає. Ну, чому-то він ходить по свободі, а я в тюрмі сиджу. Суддя ухвалила рішення залишити під вартою підозрюваного до 8 лютого 2020 року. Вікторія Яковенко та Олександр Лагутін, медіагрупа «Об'єктив». У Харкові вилучили 12 тонн спирту. Як повідомили у поліції, алкоголь виявили у гаражі на вулиці Букова. Відкрито провадження за статтею «Незаконне виготовлення та збут підакцизних товарів». Її санкція передбачає позбавлення волі до 5 років. Зазначу, що із 25 грудня почалися загальнодержавні заходи із протидії нелегальному обігу спирту та лікер-горілчаних виробів. Працівники поліції перевіряють склади, бази, гаражні кооперативи і так звані наливайки. Верховна Рада затвердила законопроєкт щодо посилення покарання за керування транспортом у нетверезому стані. Тепер п'яні водії нестимуть кримінальну відповідальність та сплачуватимуть штрафи від 17 до 51 тисячі гривень. Як такі нововведення сприйняли харківські керманичі, розповість Олександр Шмайл. У Харкові правоохоронці затримали автомобіліста, в якого рівень алкоголю перевищував норму в 12 разів. Подібні новини можна почути майже щодня. Аби це припинити, Верховна Рада України дещо змінила для водіїв відповідальність за керування транспортним засобом у нетверезому стані. Ахмат – водій з 10-річним стажем, але через погану погоду сьогодні пересувається пішки. Чоловік запевняє, до безпеки свого життя та інших людей відноситься серйозно. Перед тим, як сісти за кермо, алкоголь не споживає. Підвищення відповідальності за їзду в нетверезому стані Ахмат вважає доречним. Вважаю дуже правильно, тому що дуже багато водіїв їздять зараз в нетверезому виді, в зв'язку з тим, що поліція не має влади. І, користуючись законами, водителі можуть просто не нарушати, їздити в нетверезому виді, тим самим створювати аварійні ситуації і угрожувати життю людей. Да. Зараз за керування транспортним засобом у стані алкогольного, наркотичного або іншого сп'яніння передбачена адміністративна відповідальність. За перше правопорушення на такого водія чекатиме штраф у 10 200 гривень та позбавлення прав на рік. За друге – повне позбавлення прав. Норма рівня алкоголю у крові не повинна перевищувати 0,2 проміле. Повлияє тільки в випадку, якщо їх будуть штрафувати і не відпускати. Все остальное как бы не действует в случае, если наказание предусмотрено, но не реализовывается, да, ну, оно просто не работает тогда. Ну, если взятки брать не будут, то, я думаю, будет все в порядке. Сама полиция.
У прийнятих Верховною Радою України змінах передбачається зміна відповідальності на кримінальну, підвищення штрафів та строку позбавлення прав. У наступному році на п'яних керманичів за перше правопорушення чекатиме штраф від 17 до 32 тисяч гривень та позбавлення прав до 3 років. У разі повторного порушення буде штраф до 51 тисячі та повне позбавлення права на керування транспортним засобом. Крім того, передбачено, що зміна цього порядку вона вплине на результати розгляду цих справ. Відповідно, правопорушники будуть менше мати можливість уникнути відповідальності, як відбувається зараз. На сьогоднішній момент, якщо людину протягом 3 місяців не притягнуло до відповідальності, вона звільняється від сплати штрафу і не визнається винною у зв'язку з закінченням строку притягнення до адміністративної відповідальності. Процедура щодо визначення стану водія не змінилася, тобто підозрюваний муситиме здати аналіз на рівень алкоголю у лікарні або дмухнути в драгер при двох понятих. Закон набуде чинності з 1 липня наступного року. Олександр Шимаєв та Олексій Жучков, медіагрупа «Об'єктив». Сховав наркотики у банку із вишневим варенням. Співробітники Слобожанської митниці у пункті пропуску Гоптівка виявили порушника – пасажира авто, яке прямувало із Донецької області до Російської Федерації. Службовий собака спрацював на його валізу. Після перевірки за допомогою рентгенобладнання митники виявили банку з варенням. У ній знаходився пакунок із пігулками, що містять наркотичні речовини. У справі про теракт біля Палацу спорту, яка слухається більше 4 років, прийшли до дебатів. Фрунзенський райсуд заслухав версії обвинувачених та оголосив про завершення дослідження доказів і матеріалів. Усі 3 підсудних заявили про свою невинуватість. Раніше з'явилася інформація про те, що Володимир Дворніков, Віктор Тетюцький і Сергій Башликов є у списках на обмін полоненими із Росією. Адвокати у справі це спростували. Прокурор і представник потерпілих наполягають на тому, що провина чоловіків доведена і вимагають максимального покарання. Наша думка незмінна. Але ж ми будемо наполягати на найсуворішому покаранні, яке передбачено статтями, за якими їх обвинувачують. Одна статей з всього переліку обвинувачення передбачає, серед іншого, ще й пожиттєве утримання під вартою. У Харкові активно впроваджуються сучасні форми виховання дітей-сиріт. За даними міськради, з початку року 206 малюків отримали опікунів або нову родину. 20-х всиновили, 16 потрапили до дитбудинків сімейного типу, 25 влаштовані у прийомні родини. Ще над 114 малюками встановлена опіка або піклування. Нагадаю, що з 2017 року в Україні триває реформа, спрямована на зникнення потреби в інтернатах і дитячих будинках. Зробити щеплення проти грипу – проблема. У багатьох аптеках Харкова немає вакцин. Про це розповідають містяни, які вирішили убезпечити себе від недуги взимку. Люди вже готові купити препарат за власний рахунок, але знайти його сьогодні – задача не з легких. Наші журналісти з'ясували, де можна знайти вакцини. Світлана Олександрівна у розпачі, каже, тиждень тому лікар порадив їй зробити щеплення проти грипу. Для цього треба було придбати вакцину у аптеці власним коштом. І з цим пенсіонерка погодилась, проте знайти ліки так і не змогла. Я обійшла на стадіонному проїзді всі аптеки, на Жукова 2 аптеки, і обійшла на Салтовці, вакцин нігде немає. Крім того, при 3-й поліклініці є аптека, теж там нету, і на Рибалка є аптека, немає. Десь в общій сложності 15-16 аптек я обійшла. Пенсіонерка припускає, що вакцин взагалі немає у місті, тож ми вирішили пройтися аптеками разом із нею. Добрий день, дівчинка, мені потрібна вакцина від грипу. А може вона була у вас? Ні, в нашій аптеці не було. Добрий день. У вас вакцина проти грипу є? Ні, зараз. А була? Ні, не була? Була. А коли була? Місяць? Ну, в минулому місяці, мабуть, була. Вакцину хочемо знати, є ли від грипу вакцина. Не буває ніяких вакцин. Після таких пошуків наша знімальна група завітала до облдержадміністрації. Там нам повідомили, що перейматися нема чого. Адже по області показники захворюваності на грип та ГРВІ нижче порогового рівня на 56%.
заклади охорони здоров'я готові до надання медичної допомоги з приводу захворювання населення на респіраторні вірусні інфекції і грип. В закладах створено і передбачені ізольовані палати в разі виявлення хворого на грип, а також створено певний запас лікарського засобу Таміфлю. У ХОДА нагадали, що на сьогодні в Україні зареєстровано три види вакцини, які рекомендовані для проведення щеплень проти грипу. Це Джесіфлю, Ваксігрип та Інфлувак. На сьогоднішній день з приводу щеплення, наявності вакцини, з приводу її придбання, необхідно звертатися до обласного аптечного складу. З приводу наявності вакцин у адміністрації пояснили, що на сьогодні в Україні немає обов'язкового переліку ліків, які б мали бути у аптечній мережі. Тож приватні заклади роблять закупки медикаментів на власний розсуд і не зобов'язані мати конкретні препарати. Світлана Гічиніна, Євген Шинкаренко, медіагрупа «Об'єктив». У парку Горького відкрилася новорічна ялинка та будинок Діда Мороза. До якого числа працюватимуть святкові локації, розповім після блоку новин економіки. Наразі слово Вікторії Вашкевич. Я вас вітаю, дивитися блок новин економіки. Вартість послуг з опалення має знизитись, а Обленерго розробила мобільний додаток. І детальніше про це. Суми у платіжках українців за тепло можуть знизитись до 30%. Про це заявив прем'єр-міністр Олексій Гончарук. За його словами, уряд ухвалив рішення, яке дозволяє перерахувати тарифи. Відповідні інструменти нададуть місцевій владі. За попередніми розрахунками, зменшаться суми у платіжках вже за грудень. Відсоток скорочення платежів у різних регіонах може відрізнятися. Як повідомив Олексій Гончарук, він звернувся до органів місцевого самоврядування, аби ті провели відповідні перерахунки. Харківобленерго запустила для своїх клієнтів спеціальний мобільний додаток для смартфонів. Він має назву «Харенерго» та є доступним у App Store та Google Play. Як розповіли на підприємстві, за допомогою нового додатку можна передавати показники лічильників онлайн за кілька хвилин та контролювати рахунки. Люди зможуть отримувати відповіді на питання за допомогою функції зворотнього зв'язку, залишатись в курсі робіт у будинку за допомогою функції пуш-повідомлень, а також оплачувати послуги електропостачання. Одразу три пам'ятні монети вводить до обігу Національний банк 26 грудня. Всі вони зроблені зі сплаву на основі цинку та мають номінал 10 гривень. Перша монета на вартість життя, приурочена військовим медикам. Друга під назвою «Крас-солдат» присвячена базовому автомобілю Збройних сил України. Ще одна монета учасникам бойових дій на території інших держав, зроблена в пам'ять 40 тисяч українських військовослужбовців, які брали участь у миротворчих місіях. Тираж кожної з монет – 1 мільйон екземплярів. Продовжимо блок новин економіки у рубриці «Об'єктивні ціни». Вартість йогурту на товарі ви можете заощадити майже 2 гривні. На сам кінець курс валют від Нацбанку: долар 23 гривні 26 копійок, євро 25,77 та фунт стерлінгів 30,12. І на цьому я завершую випуск. Продовжить Катерина Єгоренкова. Я вам бажаю гарного настрою. До побачення. В ефірі «Об'єктив новини» і ми продовжуємо випуск. На Харківщині з'являється більше нового житла. У січні-листопаді в регіоні побудували нерухомості на майже 13 мільярдів гривень. Як підрахували у Держстаті, у порівнянні з минулим роком обсяги таких робіт зросли на 12%. Зокрема, житлових будівель зведено на 3 мільярди гривень. Більшість від загального обсягу виконаних робіт – нове будівництво, технічне переоснащення та реконструкція. Решта – капітальний і поточний ремонти приміщень.
У наступному році пробне ЗНО пройде наприкінці березня. Реєстрація для участі у тестуванні триватиме з 3 по 24 січня. Відповідний наказ підписав виконувач обов'язків директора Українського центру оцінювання якості освіти Валерій Бойко. Тести з української мови та літератури пройде 21 березня. З історії України, математики, біології, географії, фізики, хімії та іноземної мови – 28 березня. Пробний іспит є платним. Ціна варіюється в залежності від регіону. У Харківській області вона становить 141 гривню. У парку Горького відкрилась новорічна ялинка та будинок Діда Мороза. Для харків'ян провели театралізовану виставу та вогняне шоу. Також біля ялинки влаштували традиційний святковий ярмарок. Новорічні локації працюватимуть до 12 січня. Ялинка у парку Горького засяяла різнокольоровими новорічними вогнями. Також свої двері відчинив і будиночок Діда Мороза. Святкове шоу відвідали кілька сотень харків'ян. Для харків'ян провели театралізовану виставу та влаштували вогняне шоу. Після концерту гості та артисти водили хоровод навколо ялинки. Все супер, мы пришли с мужем, с мамой, с ребенком, то есть все круто, Дед Мороз был, представление, то есть все просто супер. Мне больше всего понравилось, когда мы елку зажигали. А Дед Мороз понравился? Да. Понравился. Интересно. Вот. Понравился даже? Понравился. Что тебе понравилось больше всего? Елочка. У будиночку Діда Мороза юні харків'яни можуть відправити листа казковому герою та отримати солодкі подарунки. Чого хочеш від дідушки на Новий рік? Я ще подумаю. Ну, ти поки будеш думати, а поки що тобі від діда гарантирован сладенький подарочок. Опа, з дідом. Держи. Новогодние каникулы в парке Горького – это особая такая пора, когда каждый день для малышей от 2 лет до 99 лет для всех есть программы, мастер-классы, какие-то активности, которые придутся по душе. Это и программы в развлекательном центре, это и программы здесь, на главной площади парка Горького. Локації працюватимуть до 12 січня. У новорічну ніч святкове шоу розпочнеться у 21 годині, а працюватиме парк до 5 ранку. Василиса Степаненко та Дмитро Герасимов, медіагрупа «Об'єктив». Це всі новини на сьогодні. На сайті «Об'єктива» завжди є свіжа інформація. Стежте за оновленнями. Я на цьому прощаюсь до завтра. Гарного вечора і до зустрічі.